Наша гостя – директор ЛКПЛ Оксана Кошак. Доброго вечора, пані Оксана. Доброго вечора. Наскільки такий закон в Україні нині є потрібним і наскільки частими є випадки знущання над тваринами на Львівщині та у Львові, зокрема? Закон надзвичайно потрібен, адже справді чи не щомісяця по декілька випадків, які ми лише у Львові фіксуємо, травмування тварин, завдання їм тілесної шкоди і каліцтва, і загибелі, ми прослідковуємо. Дуже приємно те, що справді за численну кількість років звернули наші можновладці, наші депутати увагу на питання прав тварин. І це, скажімо так, перший крок, який справді полегшить існування домашніх і безпритульних тварин в нашому місті. Я в це свято вірю. Віця, ми от ніби йдемо десь до стандартів європейських і світових, маємо в себе досвід проведення «Візьми собаку на роботу» акції, маємо досвід інших акцій, які популяризують ставлення до тварин і, власне, вчать людей, що тварин потрібно любити. Але чому так трапляється, що от люди свою жорстокість виявляють саме на тваринах? Чим це пояснюється? Ви знаєте, ну, в нас, по-перше, коли людина заводить тварину, дуже рідко задумається над тим, чи зможу я її належним чином утримувати. Беруть песика, садять на ланцюжок під палючим сонцем. Ну, це ж тварина, вона не скаже, ну, погавкає, ну, вона повинна гавкати. Не маючи розуміння, що якесь покарання за це буде, абсолютно спокійно до цього ставляться. Можливо, ну, по-перше, немає культури, по-друге, немає покарання. Вже є. Ну, так є, але тут є ще один момент. Проблема в тому, що в Україні немає судово-ветеринарної медицини. І доказати, що ті чи інші обставини призвели до каліцтва чи загибелі тварини, ну, станом на сьогодні це нереально. Відповідно, і притягнути до відповідальності за такі дії також. Звичайно. Дуже багато людей звертають увагу також на те, що відбувається знущання над тваринами в цирку. Є дуже багато випадків, останні, зокрема, ведмедицю, яку до притулку відправили, всі ми про це в соціальних мережах читали активно. Чи важливо, чи потрібно, і чи взагалі заборонено в Україні нині використовувати тварин в цирку, і чи заборонять, зважаючи на те, що є дуже багато резонансних випадків? Ну, власне, зооволонтери, зоозахисники, зоолюбителі та й свідомі громадяни зараз масово піднімають питання що про доцільність цирків без тварин. Адже для того, щоб навчити дику тварину покорі, ну, це насправді любов'ю і ніжністю не доб'єшся. Тому я переконана, перший крок зроблений. Будуть наступні кроки. Люди організувались, люди вибороли оце право зараз на цей закон. Я переконана, що доб'ємося і права на те, щоб в цирках тварин не було. В цирку є на що подивитися, окрім тварин також. Чи мають на що в цирку, окрім тварин, подивитися львів'яни? Та що взагалі з цього приводу думаємо? Пропоную послухати опитування, яке провели мої колеги. Не догодовують їх, там позбавляють якогось руху необхідного для життя. Але в цирку я чомусь про це не замислююсь. А де ж і насолода від їхньої роботи? І можна бути в цирку тварини, і може і не бути, тому що це може рахуватися як знущання з тварин, і може рахуватися як розвага. Загалом мені тварин шкода. Мені радості не приносить дивитися, як вони щось там роблять, як їх штуркають, як їх відганяють. Взагалі будь-яка неволя – це і неволя. З одної сторони – нормально, а з другої – щось, думаю, що їм тяжко, там таке двійне ставлення. Не дуже добре. Мені більше подобається просто з людьми цирк. А чому? Ну, мені здається, над ними трохи знущаються. Як завжди буває, скільки людей, стільки й думок. Повертаємося до студії «Правда наживо», де обговорюємо тему жорстокого ставлення до тварин та відповідальності. За це нагадую глядачам, що наша гостя Оксана Кошак, директор ЛКПЛЕВ. Оксано, я знаю, що вже триває акція, яку проводить ЛКПЛЕВ. Ви рахуєте в місті безпритульних собак. Скільки часу вона вже триває і які результати маєте станом на нині?
Ну, це третій рік, це вже в нас така закономірність, адже ми хочемо відслідковувати результати нашої діяльності, результати відповідальності господарів тварин. І діє ця акція вже сьогодні другий день пораховано, ще буде завтра, з 7 до 9. Хто ще не долучився, я радо запрошую, тому що є ще не покриті сектори, а чим більше секторів ми покриємо, тим точніші будуть результати. А вже якісь підрахунки є, так? Скільки зараз є? Ну, в тих вони секторах, є, де але провели опит? Я наразі не буду озвучувати, тому що це ще недоцільно, адже ну, коливаються дані і... Коли ми підіб'ємо підсумки, тоді ми радо поділимося результатами. А безпритульні тварини, вони частіше зазнають знущання людей, ніж тварини, які мають власників? Чи нема такої якоїсь статистики або взагалі таких спостережень? Ну, ви знаєте, напевно, все-таки в цьому році ми більше прослідковуємо, що страждають домашні тварини. Масово викинуті на вулицю, обезводнені, занедбані або навпаки в ковтунах, в блохах. Тварини, які чистокровні породисті. Зараз маємо навіть двох хаскі на підприємстві, два каникорсу. Тобто тварини породи вже... такі, про звичайно, які, за які великі гроші платять? Три кокер спанієля з певними там проблемами зі здоров'ям. Тобто люди замість того, щоб надавати допомогу, рятувати тварин, просто приймають рішення викидати їх на вулицю. От. Тваринка, яка постраждала, її, ну, коли вона потрапила до вас в ЛКП, там їй надали допомогу необхідну, потім прилаштувати її в нову сім'ю важко? Справді нелегко прилаштувати тварин в нову сім'ю, але я дуже задоволена від того, що практично, ну, усіх 100% тварин, які у нас на лікуванні довготривалому, яких ми виходжували, всіх прилаштовано в родини. Слава Богу, знаходяться добрі люди, які готові відгукнутися, готові комусь допомогти, ну і тим самим, напевне, собі якусь галочку десь поставити. Ну, проєктів проводите багато. Фінансування ЛКП «Лев» сьогодні, вам всього вистачає? Тих коштів, які виділяє місто, і тих коштів, які, напевно, залучаються від благодійників? Ну, на жаль, на сьогодні трішки ми маємо затримки з фінансуванням. Зрештою, працює в нас ветеринарна клініка, достатньо багато клієнтів, тобто маємо і додаткові надходження, тобто ці кошти теж можемо витрачати і на допомогу безпритульним тваринам, ми в цьому не зупиняємося. Ну, стараємось витягувати в тих умовах, які є станом на сьогодні, але маємо тверде запевнення від Львівської міської ради, що однозначно буде фінансування належним чином, все як потрібно. Які ще проекти з популяризації тварини в світі і, власне, напевно, створення нової культури в Україні, ставлення до тварин, хочете впровадити в життя і вже маєте якісь попередні напрацювання навіть? Ну, ви знаєте, ми навіть вже йдемо десь попереду, напевно, інших міст України, в тому, що ми почали з дітей, ми розуміємо, що виховати нову культуру ми зможемо лише закладаючи правильне розуміння в дітей. І уроки гуманного поводження в школах, які запущені для всіх семикласників, які будуть і в наступному році, візити на ЛКП «Лев», обговорення з вчителями на базі курсу біології гуманного і правильного відношення до тварин – це той старт, який ми закладаємо, що через декілька років наші люди стануть добріші, відповідальніші. За тих, кого чудово приручили. Так. А тих, кого не можна вже перевиховати, дорослих, будемо, ну, карати штрафи законом. Так, це будемо те, що необхідно. Закон. Я дякую вам за цю розмову. Глядачам ще раз нагадаю, що наша гостя – директор ЛКП «Лев» Оксана Кушак. Ми говорили про ставлення до тварин жорстоке і те, яка відповідальність загрожуватиме людям за те, якщо вони будуть жорстоко ставитися до тварин, і взагалі, що потрібно робити для того, аби брати наші менші сьогодні почували себе комфортно.